Вітаю! Мене звуть Миколай, але аж ніяк не святий, а ігровий. Сьогодні я вирішив завітати на сайт Play.ua, щоб роздати подаруночки. Чи був ти чемним геймером цього року? Чи вантажив ти піратські ігри? Чи займався читерством на праведних серверах? Чи ображав малих геймерів, які начебто читери? Чи ображав ти їх матерів? Якщо нічим таким свою чисту душу ти не заплямував, то отримаєш гру, яку заслужив. Але в житті не буває задарма сиру без мишоловки, тому доведеться щось дати взамін. Покажи, як ти любиш Play.ua, напиши вірша, намалюй малюнок, створи наш логотип із ігрових предметів. Не обмежуй себе! Результати своїх творчих потуг надсилай за цією адресою. А призом стане можливість повбивати росіян у новітніх побоїсках 3, чи дати їм тягла у грі «Поле бою», або стерти нахабну посмішку Джокера кулаками людини-кажана. А якщо тобі це не до смаку, обереш собі сам гру із цьогорічних релізів. Ну а друге і третє місця отримають нагороду, тільки скромнішу. І не забувай, хто не заходить на Play.ua, той приза не отримає. Свято наближається, сесія кінчається, робота припиняється, комп'ютери вмикаються, Play.News розпочинається. Чарівний світ відеоігр нових, Play.News сьогодні приходить до всіх. Ось такі от співаночки. Сьогодні розкажемо про номінантів Video Games Awards, з'ясуємо, який із ніндзя-перукар, дізнаємося про перемогу Sony над піратами, та й буде з вас. Кобальт – ще одна гра від студії Oxy, що розробляється спільно з моджангівцями. Тобто Notch приклав свою бороду і до цього 2D-платформера, призначеного переважно для кооперативної гри. Кобальт – це забавка, як сказано на офіційному сайті, про бігання, стрибання, вертіння, стріляння, кидання, метання, танці-шманці, біганина-трісканина, повзання-літання та різного виду блукання. Реліз вінегретоподібної забавки відбудеться найближчого вікенду. 10 грудня відбулася ігрова церемонія нагород Video Games Awards. Це таке величезне ігрове дійство, куди приїжджають відомі люди з індустрії, показують нові цяцьки, підбивають підсумки року і нагороджують найкращих. Цьогоріч церемонія нагород проходила у місті Калвер Сіті, Каліфорнія. І на ній було анонсовано такі ігри. Tom Clancy's Rainbow Six Patriots, Transformers Fall of Cybertron, BioShock Infinite, Alan Wake's American Nightmare, Metal Gear Rising Revengeance, Tony Hawk's Pro Skater HD, The Amazing Spider-Man, ексклюзив PS3 The Last of Us від розробників Naughty Dog, а також Command & Conquer Generals 2 від BioWare Victory та Fortnite від Epic Games. Різноманітних номінацій було багатько. Ось найцікавіші з них. Гра року та краща рольова гра The Elder Scrolls 5 Skyrim. Персонаж року – Джокер з гри Batman Arkham City, котра також стала кращим бойовиком. Кращий шутер – Call of Duty Modern Warfare 3. Кращий мультиплеєр – Portal 2. Краща гра від незалежної студії – Minecraft. Краща пісня і кращий саундтрек – Bastion. Краща графіка – Uncharted 3 Drake's Deception. Краща жіноча роль – Елен Маклейн у ролі GLaDOS. Краща чоловіча роль – Стефен Мерчант у ролі Уітлі. Переможців решти номінацій можна знайти за цією адресою. Чули про такий сервіс, як Google Street View? Там ще можна пройтись вулицями міст, розглядати перехожих, пам'ятки архітектури, визначні місця. Зараз там також можна постріляти в перехожих. Серйозно. Деякі креативні хлопці з Данії створили шутер, базуючись на можливостях гуглівського проекту. Тобто тепер порозглядати краєвиди вулиць та провулків можна через приціл М4. А також поцілити у тих, кому пощастило потрапити в кадр. Тисячі пересічних громадян, яким, власне, й пощастило, почали протестувати і оскаржувати таку забавку, адже ніхто не хоче бути вбитим навіть у відеогрі. Те, що ніндзя може одним взмахом катани розрізати волосину вздовж її вісі, зовсім не значить, що із нього вийде старанний перукар. Мабуть, це хотіли довести розробники новенького Metal Gear Rising,
демонструючи відео з елементами геймплею ще не зарелізаної гри. Після чуток і пліток, нарікань та дорікань розробникам за їхню наругу над серією та небажання спілкуватися із журналістами, продюсер студії Platinum Games, яка займається розробкою гри, Ацусі Інаба, повідомив, що тямить причину незадоволення геймерської громади, проте запевнив, що хоч зміни гри і докорінні, однак не все було переінакшено. Так, слівце Solid із назви забавки прибрали. Так, геймплей більше зосередився на екшені. Так, це буде не пріквел, а продовження серії, яке розповість про часи тотального поширення кіборгів. А все ж, це таки буде старий добрий Metal Gear. Ех, пане Інабо, наче японське ваше ім'я, а вуркочете, мов той нащадок Моїсея. Так зване доповнене видання або ж Extended Edition кіберпанкової гри від незалежних розробників Hard Reset надійде у продаж в березні 2012 року. Про це повідомляє видавець Calypso Media. Hard Reset Extended Edition матиме 5 нових рівнів, а також 4 нових ворога, нові битви з босами, оновлені візуальні ефекти, додаткова бек-історія, 2 нових етапи в режимі виживання, а також якісь додаткові елементи геймплею. Поки немає інформації про те, чи ті, хто купив гру, отримують додатковий контент безкоштовно, чи його продаватимуть окремо для всіх. Цей рік для Sony був, м'яко кажучи, не дуже. 2 роки вже не дуже у боротьбі PS3 з піратством. Все почалося з того, що через знайдену діру в консолі 4-річної давнини з інших операційок її могли хакнути. Відтак Sony випустила апдейт, який усував всі інші операційки, окрім XMB. Але потім все ж таки з'явився jailbreak, який давав халяву на PS3. Дурняковий потік PSN скоро перекрили новими апдейтами. Але через усунення можливостей використання інших операційних систем, деякі люди подали до суду на Sony. Не так давно стало відомо, що суддя відхилив всі їх заяви, аргументувавши тим, що в них немає точних фактів і аргументів у неправоті Sony. Але суддя наголосив, що це було негарно з боку компанії насильно змушувати оновлювати консоль, щоб залишився PSN. Але заборонити при цьому можливість доступу до інших ОС. Одним із яскравих анонсів на VGA 2011 був PS3 ексклюзив від студії Naughty Dog, а саме гра The Last of Us. Інформації про неї дуже мало. Відомо, що гра поєднує елементи екшену та виживання. Герої Еллі та Джоел борються за виживання з населенням, яке охопила невідома епідемія. Десь ми це вже бачили. Еван Уеллс заявив, що проект має зробити великий стрибок у кінематографії і що їхнє завдання – змінити уявлення про ігри. За його словами, гра має показати історію любові, але не кохання. Відносини схожі на ті, що існують між батьком і донькою. У команді розробників зібрали свідомі люди. Наприклад, музику створює Густаво Сантаолала, дворазовий лауреат премії «Оскар». Одним словом, насувається новий шедевр, який має зробити свою революцію у кінематографії. З датою виходу Naughty Dog не визначилася. Приблизно це буде кінець 2012-го або початок 2013-го. Одним із дивних анонсів на VGA 2011 була гра Fortnite від Epic Games. Що це таке, ніхто одразу не збагнув. І розробники постарались коротко пояснити. У день будуємо укріплення, уночі, як ви думаєте, від кого захищаємось? Від зомбі! Чи точніше, від мутантів якихось. І вночі гра переходить у шутер від третьої особи. На твіттер-сторінці Лі Перрі зізнався, що розробники надихнулись Майнкрафтом. Але у Майнкрафт можна створювати що завгодно. А Fortnite обмежився будівництвом. Конструкція будівель може бути яка завгодно. Ще така цікава річ. У грі також можуть з'явитись елементи створення зброї і пасток.
система прокачування, дослідження підземель, сутички з босами і так далі. Чекаємо ще якихось геймплеїв, а то ні чорта не зрозуміло. Наостанок повідомляємо, що конкурс «Як ти любиш Play.ua» триває. Так, це той самий конкурс, в якому треба ввімкнути уяву і фантазію, щоб показати, як ти, дорогий наш глядаче, любиш Play.ua. І призом стане будь-яка гра 2011 року. Так, дійсно, будь-яка. Друге та третє місця отримають дещо скромніші ігри зі Стіму. У кого уява більша, ніж у хом'ячка, має реальну можливість виграти. Нам на пошту вже прийшло багатенько листів з віршами та красивими фанартами. Але здивувати нас зміг Нікіта Залізняк, який присвятив нам цілу пісню. Чесно, ми були зворушені. Нагадаємо, кількість робіт від одного учасника не обмежена, тому до 31 грудня 2011 року ти ще зможеш отримати диски з жаданою грою. Оце і все на сьогодні. З вами був Сновида, до зв'язку і не забувайте зберігатись!